Уявіть світ, в якому кожна людина на планеті має вільний доступ до всіх знань людства. Це те, що ми робимо. Спеціалізованих енциклопедій, довідників. Це не безладне звалище інформації, це не колекція перших джерел або малозначущих фактів. Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог посилань. Це не місце для викладу вашої особистої думки, особистого досвіду або особистих переконань. Тому всі учасники повинні слідувати правилам про заборону оригінальних досліджень і прагнути бути точними. Дотримайся нейтральної точки зору. Прагне, щоб у статтях не переважала окрема точка зору. Іноді це вимагає представлення кількох точок зору, що слід робити якомога точніше. Це передбачає, скрізь це можливо, особливо при роботі над спірними темами, представлення посилань на авторитетні джерела, які можуть бути перевірені. Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог. Є вільними для використання. При цьому будь-хто може вносити до них зміни. Ваш текст доступний під ліцензією GFDL, а також Creative Commons і може розповсюджувати або компонуватись відповідно до неї. Статті може редагувати будь-хто. При цьому жоден учасник не має права на одноосібний контроль за тією чи іншою статтею. Відповідно, внесені вами правки можуть бути безжально відредаговані. Існують зведені правила поведінки. Виявляйте повагу до колег, навіть якщо з ними не згодні. Будьте ввічливі, уникайте образ, погроз, агресії, зберігайте холоднокровність, не випробовуйте правила Вікіпедії на місці, припускайте добрі наміри з боку інших. Пам'ятайте, що ми працюємо над мільярдами статей. Не словник, не трибуна, не газета, не видавництво, не експеримент у сфері демократії і не каталог. Вікіпедія не має незмінних правил. За винятком поданих 5 загальних принципів, сміливо правте, перейменовуйте, змінюйте статті. Якщо правила заважають вам поліпшувати якість Вікіпедії, сміливо ігноруйте їх. Але пам'ятайте, усе, що ви робите, бережеться для нащадків. Вікіпедія, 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 Вікіпедія.